Від 500 грамів до 2,5 кілограмів понад 20 тисяч діток в Україні народжуються з такою вагою. Без допомоги лікарів та сучасних технологій вижити малюкам з такою вагою практично неможливо. У Вінницькому обласному перинатальному центрі передчасно народжених немовлят називають поспішайками і ранніми пташками. Та роблять навіть неможливе, аби ці крихітки вижили та тішили своїх батьків. Оксана Байдачна – мама хлопчика-поспішайчика. Так медики називають перечасно народжених дітей. Її первісток народився з вагою у 730 грамів. І кілька місяців маленький Володимир боровся за життя. Родили 730 грам. Дуже важко. Спасали і мене, і його. Але бачите, сьогодні ми вже 3 кілограмчики і ми вже такі здоровенькі. Хлопчиків та дівчаток, які так сильно спішать побачити світ, називають ранніми пташками. Щороку в Україні їх народжується близько 20 тисяч. Народила я на 29-му терміні вагітності вагою 920 грам. Це був дуже така дуже шокова новина для нас. Ми були готові, ні я, ні чоловік, ні дитина. Але ми зовсім впорали. Радість. Дійсно радість. Спочатку було трохи страшно, бо чисто ж ми такі маленькі. Але це щастя. Подвійне. Були маленькі, звичайно, так як були не доношені до того терміну, що потрібно. Зараз трохи легше, звичайно, але в якомусь плані і важкіше. Бо тоді вони були маленькі, просто собі там лежали, там, ну я знаю що. А це зараз треба туди полізти, треба туди, треба битися, кусатися, треба за ними дивитися. У Вінницькому перинатальному центрі лікарні імені Пирогова 17% дітей, які народжуються, є недоношеними. Більшість із них перебувають у важкому стані, бо органи ще не встигають повністю сформуватися. Втім, лікарі роблять навіть неможливе, аби ці малюки жили. В обласному перинатальному центрі цей відсоток досягає 17-15. Тобто концентруються всі найпричасніші пологи, якщо можна так назвати. Якщо подивитися в загальних цифрах, то в перинатальному центрі народжується приблизно 180 дітей до 1,5 кілограма, із них буває 50-20 дітей до кілограма. Це від 500 грам до кілограма. Це найкритичніша вага, це найсильніші діти. 17 листопада визначили днем перечасно народжених дітей, аби нагадати, що швидке народження цих малюків не вирок, а можливість батькам дати більше турботи та тепла цим малечам. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.